На виставці Наталія Блюсюк представила 60 авторських ляльок. Каже, собівартість однієї сягає від 200 гривень, в залежності від розміру. На виготовлення кожної витрачає від 3 тижнів до року. Названня її... Назву виставки навіяла мені лялька. Така є. Та, що біжить хвилями. Я в мріях завжди хотіла зробити цю ляльку, і виходить, що завдяки їй у мене виставка відкрилася. Я роблю скульптурних ляльок, текстильних не роблю. Є зі змішаною технікою, роблю ляльки з пап'є-маше. Люди цікавляться ляльками, і нам потрібно популяризувати цей напрямок. Хочеться, щоб люди бачили красу, тому ми намагаємося, як тільки є можливість, показати цю красу, щоб люди могли зрадіти, настрій підняти. Наталія Блюсюк називає особливою кожну створену нею ляльку. Першу зробила 10 років тому. Це були лепрекон та янгол. З того часу такий процес став для майстрині не просто хобі. Кожна кукла сама по собі – це вже образ. Кожна лялька – це вже образ, це вже частинка мене. Тому, якщо я щось роблю, віддаю свою енергетику. Це частина мене. Немає значення, яка це лялька – велика чи маленька. Для мене вони всі цінні. Знайома з майстером вже більше 10 років. Знайома з майстриною близько 10 років. Ми починали з нею разом творчий шлях. І ось протягом 10 років накопичився творчий багаж ляльок, яким захотілося поділитись. Я дуже рада за нею, тому що це перша персональна виставка. Наталія – майстриня, яка представляла свої роботи в салонах, на міських, обласних, всеукраїнських виставках. Це дуже високий рівень. Тут присутні, мабуть, навіть не всі роботи, бо деякі з них вони вже знайшли свої домівки і не тільки в Україні, а й за межами нашої країни. І для кожного майстра це дуже приємний такий момент, коли їх ляльки, роботи знаходять свої нові домівки. Виставка дуже цікава, тут зібрано дуже багато різних робот. Тут є роботи такі дуже глибокі, філософські, які так заставляють задуматись, замислитись над якимись питаннями в нашому житті. У Наталки дуже таке добре чувство гумору, і є роботи такі шаржеві, веселі. Я думаю, що кожен відвідувач, він обов'язково для себе знайде свою ляльку, яка дійсно притягне його увагу. Роботи просто волшебні. Роботи чарівні, безумовно зроблені всі з душею. Вони всі як живі, тобто у них є своя душа, свій темперамент. Всі роботи чудові. Наприклад, сподобався індіанець під назвою «Білий орел». Виставка «На крилах моїх мрій» експонуватиметься у Палаці культури «Орбіта» до 13 липня. Вхід платний. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.